Більше про мотиви заходу для цього обміну і хто, зрештою, від цього виграв, розпитаємо у гостя нашої студії. Це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. І радий вітати вас у студії. Доброго дня. Говорячи про тему, яка була в попередньому сюжеті, на перший погляд, нібито цей обмін України не стосується. Там немає українців, нікого з наших не обміняли. Але чи насправді це так? Чи насправді він нас не стосується? Яка ваша думка з цього приводу? Ну, дійсно, ми побачили ці дні обмін, який можна було порівняти з тими, які відбувалися в часи холодної війни. Так зараз багато говориться, що найбільша подібна операція з тих часів. І бачимо, що дуже багато було іноземних громадян обмінято на тих, які дійсно, якщо брати зі сторони західного світу, то які є такими, які можуть принести ще багато чого позитивного в цей світ. Натомість Російська Федерація повернула, бачимо, справжніх головорізів до Російської Федерації. Це і кілерів, і шпигунів, і підривників, і тому подібне. Ну, власне, бачимо, що фактично Росія на очах деградує і показує, що для неї важлива саме така категорія людей. Вочевидь, якщо брати те, хто від цього більше виграв, то якщо брати Російську Федерацію, то для Путіна важливо було показати своїм громадянам, що він може повертати навіть таких от сумнівних особистостей, і це вочевидь було використано для пропаганди. Ми бачили, як Путін особисто зустрічав цих ув'язаних, колишніх уже ув'язаних. І також ми повинні розуміти, що це може бути сигналом і на зовнішній вимір, адже варто розуміти, що фактично Путін показує, що він може дістати тих громадян і Росії, і інших, які будуть неугодні для Кремля. Для Заходу ж ця ситуація вигідна тим, що вона показала, що для неї важливі люди, що життя є безцінним і що їхня свобода також не має своєї ціни. І дійсно тут була пророблена колосальна операція для цього. Але пане Станіславе, а як щодо нас? От, ну, я маю на увазі, наприклад, що зараз можна почути у Європі від деяких політиків, що от дивіться, Путін договороздатний, можливо, і про Україну можна з ним якось домовлятися. От в цьому плані чи не несе для нас якихось небезпек цей обмін? Ну, якщо брати Україну, то там, звісно, простежується наше питання. Ну, взагалі, там було навіть повернуто до Росії її громадянина, який оперував в Україні. Це Павел Рубцов, який прикривався іспанським журналістом і, скажімо так, намагався збирати інформацію щодо російської опозиції, і його було затримано на українсько-польському кордоні. Тобто тут вже такий момент є цікавий. Але для нас важливо, що багато українських громадян знаходяться в російських застінках, і це ще раз наголошується в світі на тому, і зокрема і в Україні, що потрібно повертати своїх, що потрібно ще більше працювати і дипломатії, і політикам, і будь-яким іншим категоріям населення, щоб можна було дійсно повертати українських громадян. Тож сподіваємося, що за підтримки наших партнерів ми це зможемо зробити, тобто будуть наступні такі обміни. До речі, в цьому плані Байден зауважував, наголошував навіть на тому, що не напряму з Путіним велися переговори, що це була якась група, яку треба берегти як лінію зв'язку. Чи може, на вашу думку, ця група бути використана переговорна для того, щоб звільняти наших в майбутньому військовополонених? Чи зможемо ми отримати зиск з цього? Я не виключаю. Думаю, що можна буде таким чином повертати і наших громадян. Ми, звичайно, так само працюємо, і час від часу ці обміни відбуваються, але хотілося б, щоб можна було повернути якомога більше, взагалі, всіх наших людей, які перебувають у російських в'язницях. А щодо того, чи є Путін договірноздатним, ну, я поки що не порівнював би ці дві ситуації, і навіть в Вашингтоні про це заявили, що все ж таки потрібно ці треки розділяти, обмін ув'язаними і переговори щодо мирного регулювання російсько-української війни.
війни. Але і так очевидно, що рано чи пізно Україна та Росія сядуть за один стіл перемовин, але ми поки що не можемо спрогнозувати, як, коли і де це відбудеться. Поки що тільки так ми нарисами про це можемо говорити. Чи там працює якась інша ще група щодо цього? Я не виключаю, що така існує, але знову ж таки ми поки що не знаємо обставин, і знову ж таки, чи поки що в нас є настільки сильна переговірна позиція, щоб можна було вести з Путіним перемовини, адже ми бачимо, що від Кремля постійно лунають ті самі вимоги, що ще мали місце до повномасштабного вторгнення в Україну. Більше того, вони зараз ще підкріпилися окупованими територіями, тобто ситуація доволі таки специфічна, і я не знаю, чи було б це в інтересах України переводити ці переговори на сучасному етапі війни. От, я про що кажу, що чи не могло бути, власне, це ціллю цього обміну, або однією з цілей цього обміну для Путіна, показати всім, який він договороздатний, і таким чином змусити, щоб Захід, наприклад, всадив нас за цей стіл переговорів з ним? Я не виключаю, що, можливо, був такий сигнал з його боку, взагалі там дуже важко щось говорити, що думає Володимир Путін, там може все однозначно змінюватися, він полюбляє і заплутувати своїми діями і українців, і наших партнерів. Але те, що Росія може бути присутня, наприклад, на наступному саміті миру, це однозначно так, може бути делегація, але які ж вона, знову ж таки, вимоги буде виставляти, що вона покладе на стіл перемовин, це поки що невідомо, але те, що зараз лунає від Росії, однозначно нас, як державу Україна, не влаштовує, тому що, думаю, тут потрібно ще багато працювати на дипломатичному фронті, щоб мати більшу прихильність. Ну так, це зрозуміло, і президент на цьому кілька разів наголошував, що наразі не зрозуміло, про що можна говорити з такою позицією Путіна. Ще хотів спитати про того, кого на кого, власне, обміняли. Ми бачимо, що один з опозиціонерів, да, в інтерв'ю одразу ж після звільнення сказав, що треба з Росії знімати санкції. Чи не вийшло так, що Європа і США обміняли одних агентів просто на інших, отримавши натомість? Ну, ми повинні розуміти, що російська опозиція – це далеко не та категорія ще росіян, які можуть бути в повній мірі на боці української держави. Все-таки ми повинні розуміти, що вони все ж таки громадяни Російської Федерації. Які були їхні приводи, тут важко сказати, ну, можливо, якісь економічні чи якісь інші обставини, можливо, хтось у них залишився ще на території Росії, вони хотіли би мати, щоб відбулося якесь послаблення, але тут, мені здається, важлива була гра символів, що все ж таки, попри їхню позицію, західні держави готові повернути, скажімо сказати, витягнути навіть цю категорію громадян з Російської Федерації. Навіть говориться про те, що мали те саме зробити із Навальним, але бачимо, що він вже, звичайно, не дожив. Але як це вплине на ситуацію, наприклад, на виборах в самих Штатах, те, що обміняли не їхні громадян, а росіян, по суті, на росіян? Трамп уже накинувся на Байдена з критикою. Як ви думаєте, це зіграє на руку передвиборчої кампанії, зокрема Камали Гарріс, чи ні? Ну, ми повинні розуміти, що ця операція готувалася доволі таки давно, навіть кажуть про 1.5-2 роки, тобто ще навіть коли Джозеф Байден не був кандидатом на президенти, ну навіть і не пройшов праймери, це ще було задовго до виборчого року. Тож фактично ми можемо говорити, що це була штатна ситуація, тобто вони задовго планували цей обмін, і він таки відбувся, навіть кажуть, що він мав бути раніше, але відбувся тільки зараз. Чи зіграє він на руку Камали Гарріс? Я сумніваюся, тому що, по-перше, вона ще не номінована, тільки оце найближчі днями це має відбутися. От, і навряд чи вона вже, чи ця новина за кілька днів після цього вже буде настільки актуальною. Тобто вона поступово втратить свій сенс, і вже там будуть, скажімо так, інші політичні технології, інші вироблені виборчі стратегії для того, щоб можна було Камалі Гарріс поборотися із Дональдом Трампом. Тобто я поки що не пов'язував це із виборами, хоча не виключаю, що можуть якісь питання підніматися, не виключаю, що єдине, що Дональд Трамп може про це говорити і виступати таким чином проти демократичної партії, враховуючи його стиль і його риторику, це цілком ймовірно. Власне, про це хочу далі докладніше поговорити. У Сполучених Штатах зараз передвиборчі пристрасті. Камала Гарріс всі вихідні шукає собі напарника для цих перегонів і, за прогнозами, вже завтра може показати свого кандидата у президенти, а Дональду Трампу загрожують нові судові процеси.
процеси. Вже навіть дату призначили. І все це на тлі безперервних передвиборчих мітингів, безкінечних звинувачень від кандидатів на адресу одне одного. За всіма подіями у Штатах стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Отже, розберемося з усім по порядку. Дмитре, що, власне, відбувається, розкажи, в таборі демократів, наскільки Гарріс близька до вибору напарника насправді? Саш, ну, судячи з усього, це вже такий фінальний етап, тому що в Вашингтоні зараз розпал дня неділі, і ось всі вихідні, і суботу, і неділю, і сьогоднішній день до пізнього вечора в Білому домі Харріс проводитиме закриті зустрічі, закриті наради із тими, хто може стати її напарником, хто може стати другим номером в демократичній команді під час цих виборів, під час цього балотування. Ну і зараз ось список скоротився до 6 людей, до 6 претендентів. До нього тепер входять губернатори штатів Пенсільванія, Міннесота, Кентакі, Іллінойс, Джош Шапіро, Тім Волтс, Енді Бешір та Джей Роберт Пріцкер. Так, прізвище знайоме нашим глядачам. Це брат спеціальної представниці щодо України Пенні Пріцкер. Ну і також сенатор від Аризони Марк Келлі. Дуже багато кажуть, що він є одним з найвірогідніших кандидатів. І міністр транспорту США Піт Буттиджедж. І очікування, що або завтра, або якщо процес затягне, ну, щонайменше на початку наступного тижня Камала Харріс має визначитися, має таки зрозуміти і сказати нації, з ким вона балотуватиметься. Що цікаво, що оскільки Камала Харріс не є такою вже міжнародницею, то за всіма прогнозами, за всіма внутрішніми розмовами, якщо вона переможе, то вона буде президентом, який зосередиться здебільшого на внутрішніх питаннях, ну і якраз віце-президенту хочуть віддати процес, коли він буде курувати і Україну, і Росію, і розбиратися з тією війною, ну, практично грати приблизно ту роль, яку Джо Байден грав в адміністрації Обами, коли він дуже предметно, дуже прискіпливо займався Україною. Щодо Камали, то вже зараз, до з'їзду в Чикаго, вона є повноцінним кандидатом. Я так розумію, що наш експерт навіть зможе зі мною посперечатися, але станом на зараз ми маємо ситуацію, коли дійсно де-юре треба буде провести з'їзд в Чикаго, але де-факто вже зараз Національний демократичний комітет розповсюдив заяву і розповсюдив, що під час онлайн-голосування Камала Харріс, як кандидатка в президенти від демократів, зібрала необхідну кількість голосів делегатів партійного з'їзду. Тобто, по великому рахунку, ну, щонайменше тут, і в партійних колах, і в політичних колах, і преса, вони вже сприймають її як повноцінну кандидатку, тому що відбувся цей крок. А що стосується кампанії, є теж новини. Новини в тому, що хочуть відійти абсолютно від тієї кампанії, яку до цього проводили демократи за Байдена. Навіть посунули тих людей, тих політтехнологів, тих штабістів, які працювали за Байдена. І зараз запросили кілька людей, які були радниками президента Обами, які працювали в кампанії президента Обами. І намагатимуться переформатувати всю виборчу кампанію. Ну, зокрема, зробити її більш гострою, більш атакуючою. Тому що із Байденом, ви ж пам'ятаєте, як відбувалося. Трамп щось говорив, Трамп щось в чомусь звинувачував, ну і преса питала Байдена, Байдену доводилося фактично виправдовуватися. Зараз хочуть перебудувати всю кампанію демократів, ну, зокрема, і для того, щоб максимально атакувати, ну, і спробувати переломити ті тенденції, які існували за часів Байдена, ну, і змінити рейтинг, можливо, навіть закріпити лідерство. Саша, колеги. Дім, а що в команді республіканців зараз відбувається? Наскільки оці всі суди, наприклад, можуть вдарити по рейтингу Трампа? Ну, насправді, Дональду Трампу зараз, просто найближчими тижнями, доведеться знову пережити і втрачений час, і втрачені нерви, тому що повертаються суди, повертаються всі ті репортажі прямі, які буде вести преса. Ну, ось, зокрема, вже зараз повідомили, що 16 серпня стартує розгляд у Федеральному суді столичного округу Колумбія у справі про заколот, коли, пам'ятаєте, в січні 21-го року натовп штурмував Конгрес. В рамках цієї справи Трамп закидають, що він не хотів розставатися із владою, що він хотів утримати владу. І цей розгляд триватиме аж до виборів. І те питання, яке виникає,
Я розумію, Саша, і у тебе, і у мене, і у наших глядачів, наскільки ці всі процеси і наскільки вирок, якщо черговий вирок таки з'явиться, може вплинути на електоральні погляди. А те, що кажуть соціологи, бо я глибоко цим займався і намагався і поговорити, кажуть, що в принципі він може забрати у Трампа лише 1%. Втім, цей відсоток є абсолютно значущим, тому що станом на зараз ось опитування показують, що у Трампа 47,6%, а у Харріс 47,5%. Тобто розрив мінімальний, розрив в рамках статистичної похибки. Ну і висновок, що будь-яка дрібниця може вплинути на результат цих виборів, ну і що обидва кандидати будуть йти до останнього на рівних. Колеги, Київ. Діма, дякую дуже за докладну інформацію. Ну, а ми продовжуємо розмову про перебіг американських виборів і про можливі наслідки, можливо, для нас. Із гостем нашої студії Станіслав Желіховський, нагадую, кандидат політичних наук, міжнародник. Як ви оцінюєте? От щойно нам Дмитро розказав, що Камала Гарріс і її штаб змінили повністю стратегію, і навіть політтехнологи в своїй команді. Чи не занадто ризиковане рішення, на вашу думку? Ну, враховуючи те, що Камала Гарріс змінила чинного президента Джозефа Байдена в якості кандидата, то я думаю, що це розумний крок. Тобто, фактично, ми повинні розуміти, що тут потрібно вибудувати абсолютно іншу стратегію, аніж вона мала би бути у Джозефа Байдена. І я думаю, що тут вони врахували багато яких обставин, зокрема і те, що і Дональд Трамп змінив свою стратегію, у нього також простежуються зміни в порівні з тим, як він проводив свою передвиборчу кампанію в попередні рази. Тобто фактично можемо говорити, що це буде двобій нових тактик, нових стратегій і нового бачення. Тобто я думаю, що в цьому також полягає інтрига, хто ж таки зможе краще в цьому сенсі спрацювати. І дійсно ми можемо говорити про те, що найближчі дні Камала Гарріс уже буде офіційно номінованою, але це не означає, що не пройде з'їзду демократів у Чикаго. Це подія відбудеться, і відбудеться також поіменне голосування, але це буде відбуватися суто церемоніально, тому що все-таки є традиції і є це все узгоджено раніше. Але тим не менше, ми можемо однозначно вже майже говорити про те, що Камала Гарріс буде суперницею Дональда Трампа, і відповідно, ми бачимо, що Трамп на це дуже гостро реагує. Він звинувачує демократів. Він, до речі, і атакує весь час з приводу гендерних чи расових питань якихось. Він там каже, що вона не зовсім чорношкіра жінка. Це грає на руку йому, чи це грає проти нього, на вашу думку? Я думаю, що для певної категорії виборців Дональда Трампа це може і підходить, але на мій погляд, все ж таки він показує слабкі позиції, тому що коли вже відбувається перехід на особистості і тим паче за такими ознаками, як колір шкіри, національність, релігія і тому подібне, це однозначно показує, що аргументів якихось дієвих поки що немає. Я думаю, що Дональду Трампу дійсно потрібно підійти більш прискіпливо до своєї передвиборчої кампанії і вибудувати її так, щоб вона дійсно була ефективною для нього, тому що якщо він надалі лише посилатиметься на такі ознаки, також пам'ятаємо, і що і потенційний віцепрезидент Джей Ді Венс від республіканської партії, він також мав такі звинувачення в бік, зокрема, і Камали Гарріс ще в 2021 році щодо бездітності порівняні з кішками. Ну, тому, скажімо так, це абсолютно не на користь республіканської партії та штабу Дональда Трампа. Тут потрібно дійсно вибудовувати таку програму і таку тактику, яка б зі стратегією, які були дійсно ефективними і не використовували оцей особистісний фактор, що може дійсно зашкодити республіканській партії. Щодо віцепрезидента, до речі, от Дмитро теж згадував, що для нас, мабуть, це буде дуже важлива персона, оскільки, імовірно, саме він займатиметься під питаннями України більше. Як думаєте, хто нам вигідний, кого нам треба бачити на цій посаді? Було б добре.
Ну, я вважаю, що тут потрібно обирати таку особу Камалі Гарріс, щоб вона її органічно доповнювала і розширювала діапазон прихильників, тому що варто розуміти, що якщо ми беремо республіканську партію і штаб Дональда Трампа, Джей Ді Венс дуже багато в чому фактично клонує Дональда Трампа, намагається підлаштуватися. Ні, він не є однозначно однодумцем Трампа. Він також довгий період часу не погоджувався з Трампом і казав, що він ніколи з ним не буде в одній команді, і в нього там було ще так, багато інших. Так, ми всі пам'ятаємо. Так. Але зараз він фактично починає клонувати, і, зокрема, в тих от заявах і оце і звинувачень в різних отаких питаннях щодо гендеру, щодо раси і тому подібне. Тут потрібно Камалі Гарріс якраз вибрати таку особу, яка б вона була не якомога більшу кількість виборців влаштовувала. І більше того, тут варто ще враховувати те, звідки ця особа буде обрана. Ну, наприклад, з таких штатів, які є такі swing states, які там де які ключовими називають, які ключовими, там вагаються. Так, от якраз таки від цього і залежатиме, можливо, так, і перемога. Тому, наприклад, такі як штат Пенсильванія чи Аризона, вони є такими штатами. Тобто, я думаю, що якраз за такі і будуть змагання. Ну, нібито кажуть, що в найближчі дні вже Камала Гарріс оголосить про... Так, Тіма казав, що буквально, можливо завтра це буде. Завтра понеділок. Пане Станіславе, ще одну тему хотів з вами обговорити, тому перериваємо цю розмову про Америку. Про Близький Схід хотів ще з вами поговорити. Там 30 українців евакуювали, зокрема, з Лівану. Через різке погіршення безпекової ситуації в країні ГУР та МЗС організували спеціальний авіарейс, який доправив наших співвітчизників, серед яких жінки та діти, до Польщі. Міжнародні авіакомпанії одна за одною скасовують авіарейси до Бейрута, до Ізраїлю, адже очікують, що ліванська Хезбала і Іран можуть атакувати єврейську державу у відповідь на знищення одіозних лідерів. Докладніше про те, що відбувається на Близькому Сході, подивимося в матеріалі Ольги Жидецької. Україна однією з перших у світі успішно здійснила евакуацію своїх громадян з Лівану. Напередодні 21 жінку та 9 дітей спецбортом доправили до польського Ряшева. Робота ГУР, Міноборони та МЗС щодо допомоги українцям з поверненням з Лівану, де різко погіршилася ситуація з безпекою, триває. Хочемо подякувати за безкоштовний літак, який нам обезпечила наша держава Україна. Дякую вам. Тут навіть дітки. Ми всі летимо в Україну. Якомога швидше покинути Ліван своїм громадянам рекомендували уряди США, Британії та Австралії. Напередодні ціла низка авіакомпаній повідомила про скасування рейсів до Бейруту, а також дводенне припинення польотів до Ізраїлю. У протистоянні на Близькому Сході очікують серйозного загострення. Сахал завдав удару по півдню Лівану, тоді як Хізбала поновила обстріли голландських висот. Цієї ж ночі залізний купол перехопив близько 5 десятків ракет, запущених у бік єврейської держави. У відповідь було знищено пускову установку. Сили оборони Ізраїлю готуються відбивати ймовірну атаку з Ірану. Тегеран пообіцяв відплату за ліквідацію політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганнії у його резиденції після інавгурації іранського президента. За різними даними, масована атака, ймовірно, також за участі ліванської Хізбали, може бути здійснена вже в понеділок або 12-13 серпня, коли в Ізраїлі відзначають Тиша Беав – Національний день жалоби і посту. В Ізраїлі ж напередодні пройшли масові антиурядові протести. Мітингувальники вимагають якнайшвидшого укладення угоди про звільнення заручників. Близько сотні людей з жовтня у полоні Хамасу. В Тель-Авіві сталися сутички з поліцією. Учасники мітингів кажуть, вони не хочуть великої війни, але на провсяк готуються до найгіршого. Я не можу боятися, тому що це мій дім. Я його точно не покину з двома маленькими дітьми вдома. Це те, про що я точно думаю. Але я зберігаю надію. Ми продовжуємо своє життя. Ми йдемо на роботу. Ми запасаємося їжею та водою. Ми підготувалися, ми готові, і це наш дім. Ми нікуди не збираємося. На Беньяміна Нетаньягу тисне і Вашингтон. За інсайдами американських ЗМІ, убивство Ганні, що був основним переговорником щодо перемир'я від Хамасу, дуже роздратувало Білий дім. Тим не менш, з огляду на загострення ситуації, Сполучені Штати відрядили на Близький Схід військові кораблі та винищувачі.
Держсекретар Остін підкреслив, що подальша ескалація не є неминучою і що всі країни в регіоні виграють від деескалації, в тому числі через укладення угоди про припинення вогню в Газі та звільнення заручників. А також підкреслив, що безпрецедентний масштаб підтримки Ізраїлю США 7 жовтня повинен не залишити в Ірану, ліванської Хізбали та інших підтримуваних Іраном терористичних груп жодних сумнівів щодо рішучості США. Тим часом всередині Ірану розпочалася хвиля арештів. Керівництво шукає зрадників серед лав вартових корпусу Ісламської революції, які могли допомогти у ліквідації Ганії. Іранські фахівці дійшли висновку, що його знищили набоєм малої дальності. А Хамас розмірковує над тим, хто замінить загиблого в політбюро угруповання. Разом з тим, як пишуть західні ЗМІ, у цій організації дедалі гучніше звучить думка, що напад на Ізраїль 7 жовтня був стратегічною помилкою. Тим часом антитерористична операція ЦАХАЛ триває. Унаслідок авіаудару по західному березі ріки Йордан ліквідовано командира Хамас та 4 бійців ісламського джихаду. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Нагадую, що у нас в студії гість Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Отже, ми чули, що називаються і різні дати можливої відповіді Ірану, або понеділок, або 12-13, і там різні формати, наприклад, спільно з Хезболою. На вашу думку, як і коли це буде? Ну, дійсно, передбачити неможливо, але саме головне, що взагалі є інформація, що дуже велика, висока імовірність таких атак. Тож, фактично, це дає можливість і Ізраїлю, і його союзникам підготуватися до такого можливого нападу. Бачимо, що Сполучені Штати Америки, знову ж ми таких згадуємо, без них неможливо говорити, зокрема в цій темі, що вони надсилають і свій і флот, і винищувачі. Я думаю, що тут спрацює цей союзницький договір між країнами. Ну, і сподіваємося, що і система залізний купол, і озброєння, які є у Ізраїлі та союзників, зможуть відбити цю атаку, як це було в квітні місяці. Хоча зараз багато говориться про те, що це буде більш масована, аніж відбулася у квітні. Тож, я думаю, тут потрібно ще більше посилити обороноздатність, тому що не виключається, що може бути дійсно дуже, дуже така серйозна ситуація. Тим паче бачимо, що є попередження і від США, і від Великої Британії, зокрема, для своїх громадян. І вони кажуть, якщо хтось вирішить таки залишитись, наприклад, у Лівані, то потрібно довгий час переховуватися у бомбосховищах, ну, будь-які сховища, які там можна буде знайти. А це означає, що це може бути ще й в часі розтягнуто. Тобто побачимо, але сподіваємося, що ця ситуація не вийде за межі якоїсь такої, щоб вона могла зачепити весь регіон чи тим паче світ, тому що для нас важливо, щоб про нас не забували. Тобто, на вашу думку, до наземної компоненти не дійде? Це буде винятково обмін ракетними ударами, наприклад? Я думаю, спершу так, але ж надалі вже будемо бачити, наскільки сторони будуть готові далі воювати, тому що варто розуміти, що ставки високі. Тут є дуже великий компонент помсти з боку Ірану і з боку Лівану. Тож ситуація доволі таки неспокійна і тривожна. Тож сподіваємося, що все ж таки цей можливий виток конфлікту не вийде за рамки такого, який би втягнув якомога більшу кількість людей, країн і взагалі акторів, які могли би, власне, впливати і на нас в позитивному сенсі, в контексті і допомоги, і в контексті миротворчого процесу. Тож спостерігаємо і сподіваємося, що Україна не постраждає від цієї ескалації конфлікту, якщо вона відбудеться. До речі, а які шанси більші на те, як це вплине на нас? Те, що Іран припинить поставки зброї, наприклад, до Росії, бо йому там буде все це потрібно в разі ескалації, або те, що Захід переключить свою увагу на цей конфлікт і нам навпаки стане гірше від цього. Що ви прогнозуєте? Як щодо нас? Ну, це якраз таки я говорю в контексті допомоги Україні, тому що ми пам'ятаємо, як в жовтні місяці ситуація на Близькому Сході, якраз таки після тих атак на Ізраїль, відволікла певною мірою увагу від російсько-української війни. І також ми пам'ятаємо, були цілі дебати в Конгресі щодо того пакету, який мав бути наданий нам, а потім вже його прив'язували до допомоги Ізраїлю.
Ізраїлю, чи потім говорили, що потрібно розділити, і це також розтягнуло це у часі. Також невідомо, як це вплине на миротворчий процес, тому що ми хотіли би, щоб світова дипломатія могла допомогти нам в цьому сенсі. І знову ж таки, ніхто не знає, яким ще іншим чином може від Луніна зачепити. На щастя для нас, у нас є подібний, як між Ізраїлем та Сполученими Штатами, теж договір про гарантії безпеки. Можливо, це, на відміну від того, що було в жовтні місяці, зможе компенсувати, все-таки будуть працювати двосторонні зобов'язання, також зобов'язання з іншими країнами. Але ми повинні розуміти, що світ, він весь пов'язаний, всі процеси також. Тож не виключається, що все ж таки до нас може докотитися ця хвиля, але сподіваємося, що вона матиме мінімальні наслідки для української держави. Сподіваємося, що взагалі не дійде до якогось гарячого конфлікту. Я дуже дякую вам, що прийшли до нас у студію. Я нагадаю, це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.